Гей, друже, я гадаю, ти помилився дверима, шкіряний клуб двома поверхами нижче. Я гадаю, нам треба вирішити це прямо тут, якщо ти вважаєш себе таким крутим. А тепер знімай своє кляте вбрання. Я покажу тобі, хто бус цієї качалки. Нумо, погнали! Bambolea, porque mi vida yo la perdí así. Bambolea, porque mi vida yo la perdí así.